Слава Україні! 43 військових та 2 цивільних повернули з російського полону. Це бійці ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужби, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак у Телеграм. За його словами, серед звільнених захисників – оборонці Маріуполя та Азовсталі, Запорізького, Донецького та Харківського напрямків. Також повернули 2 незаконно вивезених до Росії дітей – 6-річного Рената та 10-річну Варвару. Їхню маму, бойового медика, звільнили з російського полону під час обміну у жовтні торік, зазначив Андрій Єрмак.